Про добрі справи протоиерея отця Івана Ісаєвича, священника від Бога, ми вже неодноразово розповідали вам, шановні телеглядачі. Він не тільки голова церковного трибуналу Мукачівської греко-католицької єпархії, ідейний діяч, благодійник, меценат, настоятель храму у селі Середньому, а й духовний батько молоді, а також 17 дітей, які виховуються у будинках сімейного типу у селищі Королеві, де, власне, розпочинав свою священницьку діяльність отець Іван, і який він заснував, як і дитячий садок «Назарет» та монастир сестер згромадження святого Йосифа. Останні впродовж багатьох років є його надійними помічницями, які, як сказав єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік, молитвами і працею допомагають дітям, позбавлених батьківського піклування, знайти істину життя. Це в сучасному світі не є легко, тому що є так багато того, всі ми то знаємо, що хоче якби збити з тієї дороги життя, хоче відтягнути від життя віри. І батьки мають завдання навчити дітей орієнтуватися в цінностях життя. Навчити їх вибирати, які є ті цінності, які треба вибрати. А що не є цінностями? І це завдання ту в цьому будинку зараз мають сестрички, ті, які їм допомагають, щоб ти за ці діти старатися не лише, щоб мали що їсти і щоб були одягнуті гарно, що ви робите. Але ви стараєтеся також про те, щоб дійсно вони в цьому складному світі навчилися обирати цінності, які є для життя вічного. І неабияку роль у цій справі відіграють духовні заклади, такі як храми, собори, каплиці. Тому й виник задум збудувати на території духовного центру каплицю, серцевину душпастирської роботи отця Івана в селищі Королеві. З Божою допомогою і підтримки друзів, меценатів, це вдалося зробити за короткий строк, хоч справу по відродженню духовного стану королівчан отцем Іваном розпочато давно. Справа розпочата вже роки, в десятках років вимірюється. Каплиця була безпосередньо у них якби на місці їхнього проживання, але так як то є прийнято в монастирях, повинна бути окремо від жилого приміщення жилого. От на даний час ця подія сталася. Ця церква, я думаю, що буде служити всім жителям, як сиротинця, так і жителям Королева, місцем, де можна буде помолитися, подякувати Всевишньому за все, що дає нам в цьому житті. Освячення каплиці на честь святого апостола Андрія Первозванного, престолу та іконостасу, з любов'ю розписаного сестрою Еммануїлою, а також проведення архієрейської служби Божої відбулося за участі преосвященного владики Мілана Шашіка, духовних отців та вірників сусідніх парафій Виноградівського деканату та села Середнього Ужгородського району, церковних хорів з кафедрального собору міста Ужгорода та місцевого із селища Королева. Враховуючи велике значення у житті Святої Церкви Андрія Первозванного, простого рибалки, який першим з апостолів пішов за Христом, владика Мілан у виголошеній на святі проповіді наголосив, що наслідуючи святих апостолів, сьогодні через церкву дуже важливо доносити до людей правду, долучатися до виховання підростаючого покоління у християнському дусі. Вітаючи всіх присутніх з важливою подією в житті єпархії, владика подякував за плідну працю отцю Івану, сестрам згромадження святого Йосифа і всім благодійникам, які долучилися до цієї великої Божої справи, а їх в отця Івана багато. Отець Іван дуже прекрасна людина, людина, яка не тільки вона потребує щось в організації, але й віддає, дуже віддає, багато віддає. Віддає знайомим своїм, віддає дітям, шановні, виховувати 17 дітей на даний час, давати їм дорогу в життя, які обділені в цьому в нашому суспільстві материнською любов'ю, але під керівництвом отця Івана вони мають притулок, мають нормальне світське життя, нормальне виховання. Я думаю, що
Такого люди, як отець Іван, треба однозначно підтримувати в його бажанні і надалі розвивати і щось творити добро в цьому суспільстві. Тож у новоосвяченій каплиці, двері якої будуть відчинені завжди, кожен зможе помолитися і за свою сім'ю, і за Україну, і за наш багатостраждальний народ, а також відчує Божу благодать. Піднесення духовне, так, з вірою в Бога, що вона повинна все наладитися. Так думаю, що значення, що відноситься до справ, які пов'язані з Богом, я думаю, що там має бути кінець, завжди повинен бути добрий. Молитва і віра в Бога. Молимося і сьогодні, щоб люди поводилися по совісті, щоб не дивилися на накази, як коли є вони поганими, щоб вони зуміли і мали силу внутрішню і відмовитися від того, щоб виконувати погано зло, коли воно є дійсно на шкоду іншим людям. Нехай нам Господь Бог помагає. Заступництво святого Андрія Первозваного, всіх апостолів, які були тими мужні вірі, які в школі Ісуса навчилися обороняти правду, про ню свідчити і в кінці і віддати своє життя. І так могли і ми до сьогодні, і сьогодні прийняти ту благовість про Ісусову воскресіння і спасіння, яке маємо в ньому.